2023 продовжить процес докорінних змін не лише в українському, а й європейському суспільстві, економіці і поглядах на безпеку, пишуть західні ЗМІ. І чи не в усіх політичних оглядах очікувань від цього року звучить слово «Україна». Так, популярне брюссельське видання «Євроактив» ставить Україну у центр бюджетної політики Євросоюзу, незалежно від того, як розвиватиметься ситуація на полі бою. Питання спільного боргу ЄС чи інших джерел власних ресурсів Євросоюзу, ймовірно, знову вискочить. Цього року мова піде про набагато більші суми грошей. Або тому, що війна закінчиться і можна буде розпочати масштабну реконструкцію, або тому, що війна триватиме і ЄС повинен буде підтримати українську військову економіку. Коли завершиться війна – окрема тема, яку продовжують аналізувати як газети, так і експерти з наукових кіл. Так, директор програми з дослідження Росії в CNA з інституту Кеннана Майкл Кофман розглядає три сценарії подій, наймовірнішим з яких називає динамічний фронт, тобто боротьбу на виснаження з обох сторін. Бойові дії за Бахмут є вагомим показником того, що Донбас все ще є мінімальною військовою метою Москви, навіть якщо військові засоби на цьому етапі не дозволяють набагато більше, ніж локалізовані наступальні дії. Попри нещодавні публічні заяви високопосадовців України про те, що Росія може розпочати великий наступ у зимово-весняний період або спробувати повернутися до Києва, є мало доказів такої здатності в майбутньому. Більше оптимізму щодо розвитку подій на фронті в аналітиків з'явилось після оголошення США, Франції та Німеччини про готовність надати Україні бойові броньовані машини. Це все ще не танки, але критична зміна після майже року війни, пишуть бельгійські ЗМІ. Адже нещодавно західні лідери боялися роздратувати Путіна таким кроком. У Вашингтоні, Парижі, Берліні та Лондоні, здається, все більше і більше усвідомлюють, що Путіну не потрібна причина для подальшої ескалації війни. Постачання бойових машин є особливо важливим кроком і може стати можливим переломом у війні. Видання «Політико», тим часом аналізуючи геостратегічні виклики року, виділяє два основних – Україну та Іран. І в питанні України газета робить акцент насамперед на приєднанні нашої країни до НАТО. Зараз ситуація далека від 2008-го, коли проти нашого вступу виступали тогочасні німецька канцлерка Ангела Меркель та французький президент Ніколя Саркозі. Тому альянс мав би бути сміливішим, вважають автори. З сьогоднішньої перспективи можна зробити інші висновки, особливо щодо питання європейської безпеки та стабільності, навіть якщо не всі занепокоєння всіх країн-членів були усунені. Ще один важливий виклик року – енергоресурси. І це та галузь, де Євросоюз іде шляхом докорінної трансформації. Остаточно позбувається залежності від РФ. Останніми днями ціни на газ та нафту на глобальних ринках знижувались. У Європі у певну мить газ дешевшав до 63 євро за мегаватт-годину. Це вдвічі менше, ніж у листопаді, і у п'ятеро, ніж в липні. Цьому сприяли низка заходів з боку Єврокомісії. Проте тепер ситуацію на глобальному ринку може змінити Китай. Там відкрили кордони після років пандемії і очікують зростання економіки. Якщо Китай відновлюватиметься дуже потужно, він може потребувати більше скрапленого газу, що ускладнить забезпечення потреб для Європи. І згідно з деякими прогнозами, якщо зима розпочнеться вчасно в кінці цього року, Європі, можливо, доведеться запровадити нормування. Цьогоріч деякі європейські країни можуть вдаватися до екстремальних шляхів, як от збільшувати видобуток вугілля, від якого раніше відмовлялися через перехід на зелену енергетику. Проте у довготривалій перспективі Захід перенаштується на екологічніші ресурси, і те саме зробить і Україна, яка буде відновлюватися за новітніми стандартами. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Для єдиних новин подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер».